Вже традиційно напередодні Дня міста у Коломиї відбуваються богатирські ігри. Цього року змагання були доволі потужними, адже участь у них взяли відомі українські атлети. Серед них один із найсильніших чоловіків планети – Костянтин Ільїн та автор багатьох рекордів до книги рекордів Гіннеса Дмитро Халаджі. Побував на змаганнях богатирів і наш журналіст Богдан Малецький. Турнір в Коломиї пройшов вже вп'яте. Його організував Віталій Риндич із своїми однодумцями. Цього разу до міста над прутом запросили багатьох титулованих спортсменів. Зокрема, до столиці Покуття приїхав Костянтин Ільїн. Богатир на сьогоднішній день входить до десятки найсильніших людей планети. Каже, що приємно вражений організацією такого змагання. У мене дуже багато зараз соревновань, я хочу везде хорошо виступити. Це дуже хороша ціль. Тому що у мене зараз Словакія, Кубок Слов'ян, потім у мене Литва, там уже стандартный, я уже там несколько раз выступаю, а потом чемпионат мира или Кубок мира. Підтримує його і унікальний атлет Дмитро Халаджі. Він демонстрував під час змагань фактично дива. Спочатку легко жонглював гирями, потім забивав руками цвяхи. А на завершення шоу ще й дозволив його організатору Віталію Риндичу проїхатися по ньому автомобілем. Атлет стверджує, що це не межа його можливостей. Приїхав я по приглашенню організаторів даних соревновань. И сегодня буду показывать различные силовые номера, старинные силовые номера, которые еще 100 лет, 200 лет назад так любили наши прадеды и прабабушки. Детям не поддаваться ни на какие вредные соблазны извне, идти смело, смело и упорно к цели и достигать высших целей в своей жизни, потому что у них все еще впереди и они все могут. Щодо самих змагань, то команди були поділені на схід і захід. У складі східних були доволі молоді, але вже титуловані спортсмени. Зокрема, один із атлетів брав участь у світовій першості. Однак досвід західних зіграв визначну роль. Вони із легкістю перемогли своїх опонентів. Нагороджували учасників ігор головний редактор газети «Коломийська правда» Віктор Фітьо та організатор змагань Віталій Риндиш. Останній зазначив, що давно мріяв запросити до нашого міста таких атлетів. Проводимо для того, щоб ми пропагуємо спортивний образ життя, для того, щоб діти не тинялися, Бог знає де, вечорами, ночами. А от так, як тут от ми бачили, хлопчина молоденький прийшов, підняв більше 20 разів гирю, порівняно з такими атлетами, як тільки що ми всі бачили. Хочемо, щоб практично вся молодь наша, коломийська, була така, як оці наші богатирі. Також на змаганнях визначили і найсильнішого вболівальника. Ним виявився мешканець із Заболотова. Він штовхнув 32-кілограмову гирю понад 30 разів, а його 14-річний вихованець зробив 27 поштовхів. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».